класі є у нас артисти, співаки і танцюристи, є спортсмени, баскетболісти, діти є, що пишуть вірші. Ми молоді, енергійні, здорові, активні та духовно багаті. Одна сім'я ми, дружний клас, для нас важливий вільний час. Веселий, сильний, молодий, наш клас великий світ надій. Ми веселі та привітні, дружні, радісні, всі рідні. Полюбляємо відпочивати і з друзями гуляти. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна, Україна. Прагнемо краще ми навчатись, світ оточуючи знати, стежку в ньому свою знайти. В цьому нам допомагають наші рідні вчителі. Ще ми любимо мандрувати, Україну пізнавати. Всі дивуються із нас. З класом класно девіз наш! Пізнаваємо життя, досягаємо вершин, полюбляємо екстрим. Ми веселий, дружний клас, всі рівняйтеся на нас! Взаєморозуміння – це розуміння між кількома людьми з напівслова. Ага, добре, Так, будь ласка, далі. Я думаю, що для людини важлива чинність, уважність і сердечне ставлення до людей. Влада? Я думаю, що для людини повинна поступити, щоб вона могла поступитися своїми інтересами і якісь інші люди. Власне, ви. Лена? А я вважаю, що для людини найнеобхідніша річ – це взаємоповага. Взаємоповага один до одного, вона дуже потрібна. Також. Так. Відчуваємо руки. Я також вважаю, що старшій людині повинна мати таку рису, як взаємоповага або доброзичливість. Це та людина, яка дбає про іншу, піклується про неї, фізичні допомоги. Теплом, заботой окружили, ваш строгий ум и доброта. Вы нас умными быть учили всегда. Учитель наш, любимый наш, благодарим за все мы вас, терпение ваше и слова мы не забудем никогда. Весь наш, девятый класс, вам говорит, простите нас, что вас невольно огорчали, что слушались мы не всегда.
и обижались иногда, но вы и это понимали, как за спасением к вам бежали, вы нам советом помогали. И многое мы осознавали, мы повзрослели, в этом суть. Увы, пришла пора взгрустнуть о школьных неповторных днях. Руководитель, классный наш, благодарим за все мы вас. Мы школу в сердце сбережем, к вам еще не раз идем. Нежный горизонт, небо всем поет экстрим. Хочется.